Вибачте, будь ласка. Це місце Іллі Матвійовича. Будьте ласкаві, сідайте сюди. Так, так, так. Добре. Інша жінка. Це Максим, син Іллі Матвійовича. Я знаю. Можемо починати. На виконання останньої волі Іллі Матвійовича Горбунова, Петренко, Катерині Іванівні призначається пожиттєва щомісячна пенсія в розмірі $3000. 36 тисяч баксів на рік. Непогано для служниці. Крім того, з дня народження дитини на її ім'я буде відкрито накопичувальний рахунок у банку, доступ до якого вона матиме після досягнення повноліття. Дитина. Ясно. Племіннику покійного. Молодець, татусик. Ковалю Андрію Володимировичу заповідається колекція рідкісних монет. 300 потягне, так, братику? І гадки немає. Не дарма вдавав, що нумізматика. Тобі так подобається. Особистому секретарю Хохловій Анні Дмитрівні заповідається решта статків. Банківські рахунки, цінні папери, нерухомість. Що за дурня? Я єдиний справжній спадкоємець. А вас, Максима Іллічу, в заповіті взагалі не згадано? Я вас зрозумів. Ви скористалися тим, що мене не було в місті. Підробили заповіт. Я виведу вас на чисту воду. Отже, кредиту нам не дадуть. Відмовили. Попередній кредит, з яким утік Віктор, був дуже великий. Тому банк не ризикуватиме. А ще у мене є кредит на машину, квартиру, які не виплачені. У нас ще зарплата не виплачена. Сказати працівникам, що вона затримується на місяць через певні труднощі? Ні. Зарплату треба видати всю, повністю і без затримок. Але грошей у нас нема. У мене є дещо з моїх заощаджень. Може, вистачить. Валерію Васильовичу, ну це вже занадто. Ні. Це не занадто. Працівники не мають страждати через мої помилки. Добре. А я таки думаю, вам варто переїхати в особняк. Ілля Матвійович не хотів би, щоб ви продавали дім. Я нічого не збираюся продавати. В Іллі Матвійовича є син. Це він має бути законним спадкоємцем. Я не хочу в нього щось відбирати. А ви нічого не відбираєте. Ілля Матвійович позбавив сина спадку ще півроку тому. І тоді ж розпорядився. У разі його смерті всі гроші переказати у благочинний фонд. Але чому? Він відмовився обговорювати причини такого рішення. А незадовго до катастрофи переписав заповіт на вашу користь. Тож залишайтеся. Він цього хотів. Анна Дмитрівна, повірте мені, він дуже цього хотів. Повірте, ми з ним довго дружили. Ви мені пробачте, але мені пора. Дякую вам, Олегу Львовичу. Та немає за що. До побачення. До побачення. Ну, я піду збиратися. Куди ти? Ти хіба не залишишся? Я так завинила перед тобою і перед ним. Та що ти таке кажеш? Ану, ходімо, сядемо. Що сталося? А я ж ту вагітність підстроїла. Як підстроїла? А от так. Після смерті дружини Іллі Матвійовича нікого не було.
Він жодної жінки не приводив. Ось робота, робота. А до мене він приходив інколи. А місяців 5 тому перестав. Що я могла сказати? Звичайнісінька кухарка. І я зрозуміла, що у нього хтось з'явився. Мені б відступитися. Та я вирішила його дитям прив'язати. Він якось повернувся пізно ввечері після банкету на підпитку. Ну і я. Я сама до нього прийшла. Бачите, як воно вийшло. На брехні щастя не збудуєш. Нікуди ти не підеш. Він би не дозволив тобі з дитиною по чужих кутках тинятися. Чого ви прийшли? Здрастуйте, Анна. Хотів побачити жінку, яка так причарувала мого батька, що він не зміг встояти. Я його не причаровувала. А я його розумію. Я б теж не встояв. До речі, це вам. Я знаю, ви любите троянди. Що вам треба, Максиме? Нічого особливого. Кілька хвилин вашої дорогоцінної уваги. Я дуже давно не бачив батька. Останнім часом ви були біля нього. Може, запросите мене в дім? Ми поговоримо про нього. Проходьте. Дякую. Щиро кажучи, спершу я вас зненавидів. Я думав, ви хижачка, яка позбавила мене всього. Але що більше я вас пізнаю, то більше ви подобаєтеся. Тепер я розумію, батька. Хоча, звісно, між нами величезна прірва. Ви дуже заможна жінка. А я простий італійський гастарбайтер, що перебивається тимчасовими заробітками. Чому Ілля Матвійович з вами не спілкувався? Історія банальна. Конфлікт батьків і дітей. Тато хотів, щоб я став бізнесменом, продовжив його справу, а я хотів романтики. От і поїхав у Європу в пошуках красивого життя. Мені здавалося, в цій країні ловити нема чого. Але я дуже помилявся. Найкращі жінки у світі наші. А ви, Анна Дмитрівна... Так, годі. Вам потрібні гроші, а не я. Якби ви знали, що я до вас відчуваю, Анна Дмитрівна. Іди геть. Ви зміните свою думку про мене? Анна Дмитрівна. На все добре. Напиватися. Тебе це вже не стосується. Налий ще. Олегу?
Пробач, затримався на зустрічі. Познайомся, будь ласка. Це Валерій Хохлов. А це Олег Юдін. Я так розумію, це твій колишній? А ти нинішній? Хохлов. Десь я чув це прізвище. А чи не той це невдаха Хохлов? Олегу, ну не треба. Який намагався зі мною конкурувати, але здувся. Олегу. І тепер розпродує свою фірму за безцінь. Невдаха. Невдаха. Валеро! Тихо, хлопці, стійте! Ну, ідіоти! Усе добре, я спокійний. Стійте, хлопці! Я спокійний. Я теж спокійний. Все добре. Я тебе посаджу! Все добре. Мамо, привіт, слухай. Привіт, Ліночко. Тата заарештували, щойно дзвонив з відділка. А що сталося? Побився в барі через Ніку. А, через Ніку? Ну, будь ласка, зроби щось. У нього останнім часом самі неприємності. Фірма розорилася, машину забрали і квартиру хочуть забрати. Будь ласка, мамо, зроби щось. Петре Сергійовичу, здрастуйте. Потрібна ваша допомога. Дякую. Ну, ходімо. Ходімо. Взагалі-то я тебе ні про що не просив. Валеро, я розумію, що тобі погано, але в чому я винна? Та ти ніколи ні в чому не винна. Ти свята, врятувала чоловіка дурня. Чудово. До віку не забуду. Тату. Що тату? Ти хоч помовч. Матусю, ну не ображайся ти на нього, добре? Пробач. Пройшли мені рахунок, я все оплачу. Олегу Львовичу, а прошу вас, переговоріть з Юдіним. Хай забере свою заяву про так зване жорстоке побиття. Ну і скажіть йому, що моральну шкоду ми компенсуємо поза судом. Добре, Анно Дмитрівно. Я все зроблю. Дякую. До завтра. До завтра. Ледь не прогавив вас, Аню. Добрий день. Здрастуйте, Гено. А я вже волонтерів знайшов. Аж 5 людей. Волонтерів? Ну так. Ну для нашого, вашого центру допомоги. А... Я його назвав «Світло надії». Ви не проти? Та що ви, як я можу бути проти? Дуже вам вдячна. Я навіть не чекала. Я можу вам допомогти? Ну, взагалі-то, грошей ще немає для приміщення. А збираємося у мене вдома, а там місця маловато. Та нічого, щось придумаємо. А ви знаєте, у мене є ідея. Яка? А це вам. Дякую. Не зрозуміла? Ти що, цьому Гені весь свій офіс віддала? Ну, він мені не потрібен, а так більше користі буде. До того ж, Ілля Матвійович не марно ж хотів усі гроші в благодійний фонд віддати. Ой, все ясно. Ну, а цей? Макс, угамувався? Ой, не знаю, що робити.
Просто переслідує. Дзвінки постійні, квіти присилає. Думаю, дам я йому частину грошей, бо не відчепиться. Ти знаєш чому? Батько від нього відмовився. Чому? Я Андрія притисла, то він усе й розказав. Виявляється, Макс свою маму на той світ відправив. Як це? У неї інсульт стався. А він зі своїми друзями вдома розважався. Ну що, п'яний у дим. Подумав, що нічого страшного не сталося. Швидку, звісно, не викликав. Коли Ілля Матвійович приїхав, одразу в лікарню повіз. Але що, все пізно. Ясно. Так, так, привіт. Я десь у центрі, не знаю, де. Ой. Ой, вибачте. Ой, ваш телефон. Пробачте, оближте, не страшно. Мене Макс звати. Лена. Дуже приємно. А ви дуже поспішаєте? Ні. Може, прогуляємося? Добре. А взагалі Італія дуже красива країна. Яскрава і гостинна. До речі, італійською. Іді мір п'йор джеко несо черве, оджико кому омбри відер ентон п'єре. К'ярмаро дольче поке порцеренне. К'ярмаро... Не пам'ятаю, але це словом сонет Петрарки був. Дякую. Сумуєш за Італією? Ну, не скажу, що дуже, але є трохи. А коли поїдеш назад? Я поїду назад тільки з тобою. Як ми з вами й домовлялися? Анна Дмитрівна, дякую вам дуже. Я така вам вдячна. Дякую. Не дякуйте. Та ви що, Анна Дмитрівна? На все добре. Дякую. Спасибі. До побачення, Анна Дмитрівна. Аню! А що це щойно було? Ти про що? Ти дала їчек? Я просто хотіла помогти. Не треба. Не треба за мене платити, я сам упоруюсь зі своїми проблемами. За що ти мене так ненавидиш? Так, Леночко, привіт. Звісно, о котрій? Усе домовилися? О! Мамо, а де ваша служниця? Катя не служниця. Вона член сім'ї, і зараз вона в лікарні, і буде там довго. Ідіть до столу. Побігли. Так, сідай. Сідай. Як я скучила за твоїми ласощами, мамо. Ну, розказуй, що в тебе за сюрприз. Я виходжу заміж. Тобі ще нема 18? Ну, ми розпишемося, коли мені буде 18. За 2 місяці. А хто наречений? Ти не повіриш, Максим Горбунов. Хто? Ма, ти що? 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 Ми випадково познайомилися. Коли ви познайомилися? Та яка різниця? Ви з татом теж колись познайомились, розписалися зразу. Леночко, коли ви познайомились? Ну, місяць назад. Максим такий, розумієш, він такий... Іноді години досить, щоб зрозуміти, твоя людина чи ні. Я чудово знаю, який Максим Горбунов. Йому не можна вірити, тим паче пов'язувати життя. Ну, Люба моя, ну ти згадай Кирила, і що з цього вийшло? Мамо, ну нащо ти так? Ти хочеш, щоб я була нещасною і зовсім самотньою? Люба, я бажаю тобі щастя. Та Ілля Матвійович не дарма позбавив його спадку. Ну, послухайте маму хоч раз у житті. Він зовсім інший.
Лєно! Не мороч Лєні голову. Ти нічого цим не доб'єшся. Цікаво, є інший варіант? Що ви можете мені запропонувати в обмін на те, щоб я покинув це чудове місто? Мерзотник. Я насправді вас перевіряв. Я нікуди не поїду і не надійтеся. У нас з Леночкою велика любов. Тож звикайте, Анна Дмитрівна. Я прошу тебе, поговори з нею. Ну який Таїланд? І ще з цим Максом, з цим... Він нікчемна, ниця і підла людина. Він її не любить. Я тебе прошу, поговори з нею, мене вона не слухає. Я, між іншим, поговорив з Максом. Так, і він мені видався непоганим хлопцем. У нього є свій бізнес в Італії, він поїздив світом. І, між іншим, Ленку він кохає. Нема в нього ніякого бізнесу, все це брехня. Йому просто потрібні гроші батька, а Лену він використовує. Знаєш, що для тебе всі мужики або нікчеми, або нездари, або непотрібні люди. Ну, за винятком Горбунова, звісно. Припини. Він створіння. Ні, це ти. Припини. Не треба заважати щастю дочки. А не можеш за неї порадіти, то хоч не втручайся. Так, Дінко, привіт. Пробач, не можу довго говорити, їду в лікарню. Катя народила хлопчика. Раніше, але загрози життю немає. Бувай. Одними словами, и хоть бы в словах-то людских, не так уж все было избито, значения не сыщете в них, значение их позабыть. Да, и кому рассказать при искреннем даже желании, никто не сумеет понять всю силу чужого страдания. Зачем и о чем говорит всю душу с любовью, с мечтами, все сердце стараться раскрыть? И чем же одними словами, и чем же одними словами. Де я? У лікарні. А що зі мною? А ви нічого не пам'ятаєте? Я їхала до Каті. Тихо, лежіть. Куди? У вас черепно-мозкова травма, перелом ребра. Диво, що ви взагалі жива. –
Що ти тут робиш? Буду доглядати тебе. Мені дозволили. Доглядати? Що, і судно виноситимеш? І судно виноситиму. Не потрібна твоя допомога. І жалість твоя не потрібна. Забирайся. Валеро. Здрастуй, залиш нас на кілька хвилин. Анютко, ну що ж ти робиш? Він тиждень чергував біля реанімації, поки ти була між життям і смертю. Він тебе кохає, розумієш? Не кохання це, а почуття провини. А ти теж молодець. Ну скажи, яка жінка схоче, щоб її бачили в такому стані? М? Я ж хотів допомогти. Звісно. Добре. Слухай, Аня, вона переживає, що аварію влаштували. Сподіваюся, не я. Та не ти, не ти. Вона думає, що Макс постарався. Та не може бути. Макс не схожий на холоднокровного вбивцю. А як же? Та й коли це все сталося, він і Лінка вже сиділи в літаку. Усе може бути. Машину можна було зіпсувати ще до від'їзду і... Але найголовніше, Аня переживає, щоб цей Максим не взявся за Міттю. Ну, щоб усі гроші виманити. Діно, це маячня. Я розумію, що в Ані черепно-мозкова травма може маритися що завгодно. Але ж ти чого? А як не маячня? Сергію Васильовичу, версія може й хибна, але про всяк випадок. Треба перевірити, бо все буває. Я вас прошу, не переживайте. Я хоч і приватний детектив, але з автоаваріями працюю 30 років. Ага. Коли щось не так, завжди виявимо. Дякую. До побачення. Мабуть, це тут. Там вхід. Все, я побігла. Я тебе в фоє зачекаю. Мамо! Лена, донечко. Ой, матусенько, ну та як же це так? Ну чого ти? Ну не плач. Ми тільки сьогодні вранці прилетіли. Тато сказав, що тебе ледь врятували. Уже все минулося, все добре. А як ви з'їздили? Як в раю побувала. Макс мене на руках носив. Словом, ми вирішили побратися і народити дитину. Ти вагітна? Ну, мамо, ну чому щоразу, коли я хочу тобі щось розказати, а ти... Донечко, я тебе благаю, не спіши. Ти сама ще дитина. Ну, мамусю. І обережно з Максом. Мамусю, я розумію, що тобі зараз погано, але ж Максим у цьому не винен. Та це він влаштував аварію, і мою, і свого батька. В мене нема доказів, але... Ну чому ж? Чому щоразу? Ну от щоразу все те ж саме. Ну що він тобі зробив? За що ти його так ненавидиш? Що він тобі зробив? Донечко. Ліночко. Аню, що сталося? Вона мені не вірить. Що? Ти їй усе розказала? Вона не вгамується, поки ми разом. Але я не хочу з тобою розлучатися. Ну, з таким діагнозом вашу маму. Маленька, я теж не хочу з тобою розлучатися. Скажіть, будь ласка, я зможу з нею залишатися? Сама усе налагодиться. Безпередна. Слухай, мені треба подзвонити, пробач. Привіт, Едику. О, прилетіли? Так, прилетіли. Треба поговорити. Ну? Не по телефону. Анна Дмитрівна попала в аварію. І що, жива? Так.
Якось допомогти? Ні. Вона вважає, що аварію влаштували. Є докази. Ти знаєш, де я живу? Приїзди. Так, знаю. Добре, зараз приїду. І Ленку свою візьми. А Лена навіщо? Та ти багато запитуєш. Добре, не кричи. Зараз приїду. Їдьмо. Угу. Скільки? 500 тисяч? Я не зможу зразу зібрати таку суму. Так, я розумію, розумію. Я постараюся. Завтра, так. Тільки не робіть їй нічого поганого. Аню, все буде добре. Усе місто об'їздили. Словом, ні в нас удома, ні в квартирі, яку Макс знімав, ні в домі Горбунова їх немає. Я не знаю, де її шукати. Мені щойно дзвонили. Вимагали викуп. Макс? Ні, голос незнайомий. Сказав, якщо я завтра не принесу грошей, то Лену... Так, усе? Усе, хлопці. Давайте до ментів ідіть, я не знаю, до цих у спецназ, хто там з викраденнями працює. Ми самі нічого не зробимо. Усе. І ані кроку в бік. Запитання є? Заперечення є, ще й категоричні. Аня погано почувається. А якщо їй зле стане на дворі? Уся схема ваша полетить. Нічого не полетить, я добре почуваюся. Слухайте, краще я поїду. Валерію Васильовичу, всоте вам повторюю. Треба виконати всі вимоги, бо їхня реакція може бути непередбачуваною. Ви хочете побачити свою дочку живою? Все, по машинах. Їдьмо. Давай. Так. Так, добре. Я зрозуміла. Поверніть ліворуч. Цього в плані немає. Поверніть, я сказала. Куди вони? Повертай за ними. Та заберіть свій тарантас. Так. Заходь у торговельний центр. Завертай праворуч. Зрозуміла. Піднімись на другий поверх ліворуч. Там службові сходи. Спускайся у двір. У тебе одна хвилина. Туди. Гроші принесла? Принесла. Але я вам нічого не дам, поки не побачу дочки. Добре. Дай сюди свій телефон. Сідай у машину. Опа. Її телефон, Валеро. Давай ще трохи. Стій. Лено, Леночко. Мамо. Матусю, сиди, я сказав. Мамо. Я свою обіцянку виконав. Тепер можеш попрощатися з горбуновськими грошенятами. Розв'яжи їх, ти ж отримав гроші. Почекай, я ще не порахував.
Усе буде добре. Так. Не фальшиві? Гальмуй тут. Стій. Так, це тут. Будемо чекати групу захоплення. А чого чекати? А якщо їх там убивають? Я сказав чекати. Ну що, порахував? Відпусти їх. Ти що, геть дурна? Нащо мені свідки? Ах ти погань! Ти... Сядь! Ти... Та ти сама винна! Загребла горбуновські грошенята! А як мені з нього борг стягнути? Я і так уже ризикував, щоб зробити його спадкоємцем, а тут ще ти з'явилася! Вадику, ти тут. Дивись за вікнами. Побігли. Ах ти... Курва! Ти мене підставила! Валеро! Ах ти гад! О, Боже! Валеро! За мною! Лежати! Лежати, кому сказав? Поліція! Мало того, що Валеру не зупинив, то ще й сам під кулі поліз. Теж мені спецназівець. Я не розумію. Тобі що, жити набридло, скажи? Без тебе набридло. Видужаєш, я тебе придушу. Та це навряд. Знаєш, я так злякалася. І я подумала, що навіть пробачення в тебе попросити не встигла. І дитину тобі народити. Дитину? А хто казав мені 3 роки тому, що не нагулялася? Нагулялася. І хочу, щоб ти був батьком моїх дітей. Тож, якщо ти не проти... Ти мені освічуєшся? Я згоден. Тихо, тихо. Я кохаю тебе. І я тебе. Леночко. Донечко. Леночко, що таке? Що сталося? Пробач мені! Пробач мені, будь ласка, матусю рідненька! Що сталося? Ну чого ти? Я така погань! Ну що ти, моя хороша? Ти мене так любиш, а я тебе... Я тебе відштовхувала! Заспокойся! Ну що ти? Все буде добре! Макс загинув! Усе буде добре! Тато в лікарні! Ти могла через мене померти. Тихо, тихо. Як мені тепер далі жити? Ну все, все, тихо, ну все. Усе буде добре. У нас усе буде добре. А можна я до тебе з Мітою переїду, так? Та звісно, можна. Але ми тут ненадовго. Я все переписала на Катю. А ми поїдемо до тітки Варі. Добре. За Тарасом. Так. Ну все. Аню, я хотів сказати про цю справу, ну, про бездомних тварин. Можливо, щось...
Здравствуйте, Аня. Це вам. А ми хіба знайомі? Ви операцію моїй дружині оплатили. Ніна Іваницька. Пам'ятаєте? Так. Спасибі вам. А як ви дізналися? А я в розвідці служив. Розколов я вашого заступника. Дай вам Боже обом здоров'я. Спасибі вам. Бережіть себе. Спасибі. Аню. Гено. Аню, я даю вам слово честі, більше такого витоку інформації не буде. Ну, гляди мені. Аню, ну точно. Ну, так сталося, ну, ситуація така. Ну що, до завтра? До завтра. До завтра, Аню. До завтра. Привіт. Привіт. Татко, приїхав. Привіт. Привіт. Бабу Варю, там тато приїхав. На, тримай. Що це? Це документи на квартиру. Кредит я виплатив. Квартиру оформив на тебе і дітей. Нема чого вам тіснитися у баби Варі. А ти що? Я в Європу на заробітки. Гроші буду присилати. В Європу? Добре. Багато нових можливостей для бізнесу. І особистого життя. Ех ти, психолог. Тебе ніхто не замінить. Виходь за мене заміж. Я розумію. Я заслужив. Валеро. Я... Просто я змінилася. Я не зможу бути такою дружиною, як раніше. Варити тобі борщ і просто чекати вдома. Я вже інша жінка. Саме така ти мені потрібна. Ой, поглянь на них. Ти бачиш? Ой, яка я рада за них.